дезінфікувати майданчики на прибудинкових територіях наразі просто немає можливості, немає людей. Дезінфекцію роблять в парках, скверах, в Чекмена, в Шевченка. Але щоб просто люди не переоцінювали дію дезінфектора. Дезінфекцію зробили, вбили вірус, який наразі є на майданчику. Прийшла, якщо людина заражена, вона нанесла інший вірус, і після неї прийшла інша дитина, людина заразилася. Тому краще обмежити перебування дітей на дитячих майданчиках.